Друзі, всім привіт! Сьогодні буде історія про дуже рідкісне явище в автоподборі, але в звичайному житті воно дуже часто відбувається. Для того, щоб це все здійснилося, треба, щоб дуже багатенно зірок на небі зійшлись в один час. Треба знайти дві людини з однаковим мишленням. Один хоче купити автомобіль іншого так, щоб була класна технічка в автомобілі, щоб зійшлись по ціні, щоб зійшлись по всьому, щоб все було ідеально, і так само хоче інший автомобіль того чувака. Коротше, сьогодні історія про обмін автомобілями. Взагалі, чи це можливо, чи це реально на умовах один одного. 70, 180. Трошечки є поклівочки отут. Вже ми розуміємо, пул витрат приблизно там десь вангуйно 2,5 тисячі доларів. Дзинь. Дермо теж засалений трошки. Тут, мабуть, курнули разок другий. Тобто оці двері і оці робилися по-різному. І в різний час, і різними людьми. Соленблок амортизатора відвалився раз. От, два тріщини. Так от лажете на капот, і це бабло таке і розтворилося. І дай Бог, щоб вам п'ятерки хватило. Традиційно хочу розповісти про саме замовлення. Ми зараз маємо разовий огляд. Разовий огляд – це коли нам треба розповісти абсолютно всю історію, що ми знайдемо по автомобілю, всі недоліки, все, з чим прийдеться столкнутися наступному власнику цього автомобіля, треба розповісти від попереднього. Що зазначено в оголошенні? В оголошенні зазначено, що це Audi Q7 2015 року, це та, що випускалась до 15-го, тобто в старій будці. Трьохлітровий дізель із приємного – це те, що 170 тисяч кілометрів пробігу – це дійсно небагато, але там овер невміняємий прайс, тому що для цього року випуску автомобіля, для цієї будки він коштує, на момент спілкування було 28, потім стало 27, але не центом нижче. І заявлений ще один момент в об'яві, так, після зв'язочки, скажімо так, можливий обмін лише на Volkswagen Amarok. А що таке Amarok, ми вам зараз покажемо. Марок нашого замовника, що хоче свій пікап поміняти на Audi Q7. Ну, ми розуміємо, що для Q7 це овер дофіга прайс. А можливо, це дійсно діамант, той, що попадається раз на 100 років, або, як то кажуть, машина єдинорог. Класна зачетна тачка. Друзі, якщо ви не хочете попасти от на цю штуку, а машину щойно привезли, і ремонт цього автомобіля страхова виставила 5,5 мільйонів гривень. Ну, тобто ми розуміємо, що це тотал, котрому вафлі. Так от, я нагадаю, де ми дивимося автомобіль. А дивимося ми в сервісі Car Vertical. Там можна подивитися, чи був автомобіль в таксі, чи не був. Тим паче, якщо він приїхав з Європи або з Америки, там можна подивитися, чи був він ДТП. Оцінити, наскільки було тяжке ДТП, прийняти рішення, треба туди їхати, чи не треба. Також зазначено, чи був там автомобіль в таксі, чи не в таксі. Можливо, він був розмародьорений. Ну, мається на увазі страховий випадок по ньому. Також цю штуку можна подивитися. І я нагадаю, що якщо ви натиснете на посилання, котре у нас внизу під відео, то ви автоматом отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод на Car Vertical 20%. Так от, щоб отакої от шляпи не було, використовуйте сервіс Car Vertical, він вам допоможе. А я нагадаю, що ми йдемо далі дивитися продовження історії. Доброго дня, от наш апаратик. Не дуже підготовлений, я скажу. А так в цілому ніби рівно виглядає. Є моменти трошки відрізняються. Я думаю, що щось є на оцих дверях, на цій і на цій.
трошки як ніби шагрінька відрізняється, якщо дивитися на приломлене світло. Починаємо традиційно з даху, бо дах часто найменше фарбований. Має бути 100, там 120, це плюс-мінус її показники по даху. По вагу постійка може бути 130, 140, 150 навіть. От 140 – це саме от по заднім стійкам 130, 140. Коротше, це нормальний для них показник. Так, ну і тут, в принципі, видно, що тут немає ніяких втручань. Я дивлюсь зараз на шагрінь, на блік, на відображення. І от з цим воно відрізняється. От перевіряємо. 128, 150, да. Лачок тут бував, то око не помилилося. 170, 180. Так, а тут от куточок. Трошечки є шпаклівочки отут. От. Ну, в принципі, чесно скажу, якщо дивитися на грань, то можна помітити трошки заломану грань. Тобто ці двері по-хорошому переробити, але смертельного нічого тут немає. Ці двері теж 190, 180 і так само тут трошки полізло по лаку. Далі тут у нас все добре, молдинги теж все добре, тут по крилу. Все, завод 120, 105, 110. Так само дивимось на ці молдинги. Коли їх ковиряли, ну тобто знімали, ставили назад, воно трошки стає не в ідеальну лінію. Ну, бо назад поставити так, як з завода, вже неможливо. Так, отже, тут по цій стороні бачимо трошки в кутку тут от шпаклі і ці двері в лаку. Далі, в принципі, все йде по заводу. Стоять покришки у нас Toyo. Проксис, це старенька зима. Ну, це не зима, це такий, типу, як всесезон. Трошки вона вже така. Доїздити, звісно, можна, але я б вже не експериментував. Колодочок мало залишилось, реально мало. По капоту питань немає. Дивимось сколи. Так, сколів небагато буде. Машина Америка, скажімо, у них, ну, пробіг невеликий у неї, я про це. Тому сколи є, але не критичні. Зазвичай у них вже або передутий капот, або підточковано локально зроблені сколи. Фара в плівці, фара полірована і затягнута плівкою, що є великим плюсом, в принципі. По бамперу є непомітні такі незначні косячки. Навіть оці ходові вогні теж заклеїли, що теж є бонусом. І туманочки заклеїли, клас. Ага, а оця не затягнута пленкою. Ця затягнута, ця не затягнута. Так, тут зазори теж норм, тут зазори теж норм. Скло її оригінальне, на склі є де-не-де сколи глибокі від каменів. Вон теж один бачу. Ну, коротше, сколи будуть присутніми. Пошкоджень сильних немає, але сколи є. Це крило теж в заводі. Так. Дверця там порядок. Тут з поверхнями лакофарбовими все добре. Так само, як і на тій стороні зеркально, ми бачимо, що от в цій зоні буде трошки товстіший шар. 130-140, це, в принципі, нормально. Так, лючок, кришечка стоїть нормально, не відламана. Скло все по оригіналу. В принципі, з тієї сторони все теж виглядає добре. Тут є бордюр трошки більший, зчесали. Диски, якщо хочете по красоті, треба перефарбовувати. Приклеєний дуже прикольно оцей плавнячок. Часто, до речі, люди плутають, коли починає текти панорама, вони думають, що це плавнік. Ну, це ні, це панорама. Забиваються дренажі, і вона, як то кажуть, переливає назовні. Плавнічок тут ні до чого. Ну, тут він вже, бачите, його намагалися перепакувати. Ліхтарі задні цілі гарні. Ці літери не переклеювались, по заводу висять. Тут теж у нас все добре. Задній бампер має сліди, якісь там використання, якісь коцки подряпані. Це у нас дизеляка, труби чисті. В принципі, виглядає непогано. Всюди по зазорам теж стоїть все добре. Ну. Так, всередині тут
якась кліпса всередині болтається. Що стосовно первинного огляду автомобіля, ми маємо по лівій стороні обидві ліві дверки, вони фарбовані. І причому ліва задня дверка, вона з елементами шпаклі, що окей, є і є, але мінусом ще є те, що там починає лущитися лак. По-хорошому це треба переробити. В іншому кузов виглядає нормально, там є деякі коцики на молдінгах, ну все-таки автомобілю 170 тисяч кілометрів. І з мінусів ми розуміємо, що треба поміняти колодки в круг, тобто і передні, і задні. Передні гальмівні диски також треба поміняти. Нагадую, що це вже не 3 копійки коштує, а також треба викинути на смітник всі 4 колеса літніх, бо зимова гума класна, а літні колеса зараз також не коштують 12 копійок. Тому вже ми розуміємо пул витрат приблизно там десь вангую на 2,5 тисячі доларів. Дзинь вже є просто легесенько. Пропоную подивитись далі в салоні. Так, переходимо в салон. Не з завіс, не з дверей не знімалося. Я думаю, що штифтом знімалися ці двері. Зі штифта. Ці передні знімалися з болта. Воно видно, в принципі. Порожки всі в нормі. По пластику теж все в нормі. Є такі сліди використання, він забуцений трошки. Його якщо почистити, бо тут у нас бруд, треба детейлінг трошки зробити. Нічого не поламано, нічого не ободрано, просто робимо якісний детейлінг і поїхали. Вон, в принципі, бачу вже звідси, як підтікала панорама, залишились розводи з багажника, подивимось. Що по сидінню? Воно не фарбоване, воно не поломане, не поломана боковушка, в принципі, нормально виглядає. Трошки почистити і трошки оцю штуку підмалювати. Спинка взагалі в ідеальному стані. Це вона у нас на вентиляції сидіння, тому така перфорація, не просто так. Підлокітник майже в ідеалі. І тут, в принципі, по пластику, по всьому теж виглядає нормально. Кермо теж в хорошому стані, трошки почистити руль, щоб він не блистів, щоб став матовий. Оце він засалений трошки. Є от пару слідів, тут, мабуть, курнули разок-другий. Панорама в оригіналі ціла і виглядає добре. Так, задочок ми сильно не подивимось чи подивимось. Так, пластик має такі коцкі сліди використання. Тут у нас, в принципі, все виглядає добре, гарно. Тут по пластику теж. Перевіряємо тут проєм, бо у нас дверцята фарбовані. Так, в принципі, непогано. До речі, оці двері оці фарбувалися повністю. Я думаю, вони другого кольору були, тому вони фарбувалися повністю. Тобто повністю все. І оця рамка верхня, і внутряна. Ну, в принципі, не страшно. До речі, можна спробувати докопатися, якого вони були кольору. Якщо нам це принципово, не будемо докапуватись, це не принципово, воно просто непогано зроблено, просто зроблено так, як треба. Якщо ніде не відвалилася фарба, щоб я подивився, якого вона кольору була, значить зроблено хорошо. Трошки стелю чистити треба, ну це таке, це я вже, як то кажуть, домахуюсь. Що, до речі, у нас по зимовим колесам? Щось візуально свіженьке. Не бачу я рік, але це якийсь китаєць. Добре, що вона на окремих дисках. І протектору тут, звісно, на півпальця. Блін, я, мабуть, повикидаю колеса, щоб подивитися повноцінно. Трошки розгрузили зараз. Треба подивитися, в якому стані сидіння. Так, ну задній ряд тут майже як новий. В цілому, якщо трошки почистити, то прям варіант-варіант. Розеточки так само, все добре, все чистимо і поїхали. Так, задній ряд. Да, ну тут теж, ну просто взагалі нове. Це є такі, звісно, потертості по пластику, але це все дрібнички. Виглядає прям як нове. Тут по проєму так само є такі подряпинки, трошки є, що почистити. І тут такі є деплямки. Далі тут у нас корито, під коритом у нас повноцінна запаска, інструмент, все присутнє. Так, по проєму, проєм, отут теж все добре, тут теж все добре, всі резинки на місці, все гарно.
Так, по салону. Із недоліків, звісно, що є сліди використання, на яких помітні. Це там трошки на сидіннях, трошки там на пластику, на порогах. В цілому салон потребує тільки чистки, тільки детейлінгу і все. І питань немає. Що скажу, по кузову взагалі-то норм. Два фарбованих елемента, оці боковушки. Цієї сторони. Да, куточок тут знизу зі шпаклівкою трошки. Півтора там міліметра. Ну, наскільки я розумію, це якийсь прочос, тому що ці двері навіть не відкручувались. Відкручувались передні, а передні фарбовані і зсередини теж. Тобто їх повністю, ну коротше, таке враження, як ніби просто двері були іншого кольору з розбірки, їх просто передули в білий. Ну, суцільно, з усіх сторін. Не смертельно, бо зроблено якісно, я навіть не знайшов, якого вони кольору були до цього. Ну, тобто, по кузову плюсуємо, в принципі. Ой, були, просто трошки оттінок були з них. Ну, може. По капоту пару сколів, бампер пару сколів, салон, все хімчистка. По оригіналу, тільки детейлінг, хімчистка, да, і, як то кажуть, погнали. Воно не зацарапане ще сильно, не прикончене, софтач навіть весь цей. Покриття прорезинене таке на місці, ну воно не з'їлося ще. Воно зазвичай просто з часом відвалюється від хімчисток, від сонця, воно відвалюється саме. Ну а зараз саме цікаве. Техніка. Маленький коментар пояснення, чому ми пішли на СТО, а не подивилися спочатку під капотний простір цього автомобіля. Справа заключається в тому, що Ярослав у нас просто спізнився на огляд. Чому він спізнився? Тому що була повітряна тривога, мости в Києві закривають, не всі, але закривають, тому він попав саме в перепльот, спізнився. І для того, щоб не пролюбити час на СТО, на котрий нам призначено, ми спочатку їдемо на СТО, а потім оглядаємо під капотку. Як то кажуть, по законам математики, від переміни слагаємих сума ніфіга не змінюється. Тому їдемо спочатку на СТО, а під капотку подивимося потім. СТО. Значить, дивимося цю от зону. Дуже сильно в натяжку. Можна побачити отут залом по цьому, по кромці. Полоси прямо під поверхнею, бачите? Ну, просто от на лампу на відображення дивіться. І воно в принципі, помітно, бачите? Так. Так, да. Отут такі моменти. Ну, це ви бачили, це понятно. Щас. Коротше, от. Ну, коротше, бруда, отаких от крапок, отаких от розводів, типу, їх дуже багато. Тобто оці двері і оці робилися по-різному, і в різний час, і різними людьми. Оце, в принципі, якщо вас буде там мучать, її можна переробити, це не складно. Просто що мені треба показати, що я це. Ну, тим більше їх, мабуть, доведеться перероблювати, бо відвалюється ж трошки лак. Пильники аморти в нормі. От саленблок амортизатора відвалився раз, тріщина. От два тріщини. Тут, коротше, гофра на аморт теж з дірочками. Тут гофра на аморт теж така собі вже пожована. Втулка стаба. В принципі, норм. Пійка стабілізатора більш-менш нормально виглядає. Сальники в порядку. Сам редуктор сухий. Підвісний суховат. Тут оцей пильник теж суховатий. Так, а по вихлопу це що у нас? Вихлоп, думав, новенький? Ні, не новенький. Вихлоп такий і є. Тут по сальникам все сухо, сама роздатка сухо. Тут, в принципі, все сухо. Тут у нас шарова. Тут у нас сальник з полуосі, оці от саленблоки теж. Так кажу, багато потрісканих. Тут у нас по двигуну з цієї сторони добре. Оцей саленблок теж, коротше, задні саленблоки теж такі вже, блін. Так, тут у нас порядок, піддончик сухо, передня кришка сухо. Тут, в принципі, питань немає. Радіатори теж більш-менш непогані. Ну, я б для профілактики помив би. Так, отже, із такого прямо явного шарова опора раз, сальник полуосі два,
Сайлентблоки задні 3, сайлентблоки оцих під амортизатор 4, втулки стаба, да, втулки стаба теж. Під сайлентблоком навіть проржавіло. Ну, відповідно, стойки стабілізатора теж, воно міняється все вкупи. Це як мінімум. І знизу видно кришка клапана оця з цієї сторони, з водійської, підтікає. Це ще момент. Все інше подивимось зараз на цьому, з-під капота. Так, в принципі, все інше зрозуміло. Сайлентблоки от під стойку амортизаційну. На верхньому речагу та сама історія. Тут от задні сайлентблоки. Сальник задній цілий. Сальник задній цілий, да. Поддон, коробка, мотор, задній сальник, передні сальники, передня задня кришка двигуна, там все порядок сухо. Радіатори теж, кульки теж. Клапанка, да, водійська сторона, вона там нормальна. Ну, так він мокрий, але він не тече, защиту ж бачили. Ну, воно би не текло, воно б і защита була суха, навіть би, якби воно текло. Воно ж, типа, розматує. Ну, це просто, скажімо, смертельного нічого нема, але якщо вже лізти в підвіску, а туди там, ну, по-любому вже лізти, то, ну, можна і витягнути полуось, підкинути, да. Но, сразу кажу, всі пильники оригінальні і вони суховаті вже, ну просто вік. І розумійте собі наступне, що там, де ви будете це робити, якийсь пильник зніметься нормально, якийсь пильник треба буде замінити. А це там плюс там 300-400 гривень одна штучка. Ну, в принципі, якщо за весь цей час нічого не робилося по підвісці, то нічого дивного. Вообще. Друзі, тепер хочу дати я комент по тому, що побачили. Значить, ну, враховуючи, що наші технічні фахівці, вони зараз сухо завжди розповідають. Всі шарові опори треба поміняти. Майже всі сайлентблоки на важелях треба поміняти. Я вам кажу, що тупо дешевше поміняти всю ходову, ніж окремо поміняти всі шарові і всі сайлентблоки. Тому що, що правильно, 8 важелів і 2 стойки стабілізатора поперечної устойчивості, це і є вся ходова по передній частині. Треба все поміняти. Далі, гідроопори. Ай, яке дешеве удовольствие. Просто треба поміняти. Ліва голова вже тече. Ну, тут, звісно, вона вже майже на 200 тисяч пройшла. Ну, 170, близько 200 починає вже потіти голови. Зазвичай обидві, тут поки що почала потіти одна. По задній частині розвалені сайлентблоки. Коротше, я до чого це все розповідаю. За ці 170 тисяч я вангую, що туди ніхто нікуди не лазив. Додаємо це до гуми. Накидуємо те, що це в будь-якому випадку треба буде зробити нашому замовнику, що захоче собі купувати цей автомобіль. Дуже часто продають автомобіль перед величезним ТО. Це нормальна мірова історія. Це завжди було, я про це вже казав десятки разів. Але тут треба врахувати, що автомобіль за 27, якщо він в класному, бездоганному технічному стані, це вже овер до хіра. А ми зараз маємо прайс в 27. Це і так просто космос до цього автомобіля. А ще накиньте, поміняй всю ходову. Просто обслужить цей автомобіль, це ще п'ятерочку туди засунуть і не подавиться. Отак от лажити на капот, і це бабло таке і розтворилося. І дай Бог, щоб вам п'ятерки хватило. А тепер ми, як істинні професіонали, ліземо далі під капот. Капотка. Крилишки у нас, я бачу, не кручені. Капот теж не кручений. Амортики ці оригінальні. Фара, корпус і скло оригінальне. Зібрано воно по заводському. Тут по пластику теж все в заводі. Тут теж все зібрано по заводському. Тут теж все виглядає в заводському виконанні. Так, всі ущільнюючі, пластмаски і так далі. Жабо теж повністю ціле, теж без зауважень. Так, далі переходимо на двигун. Є запотівання навколо форсунок. В принципі, навколо всіх форсунок, можна умовно сказати. Мембрана, маслоотделитель.
виглядає сухо, виглядає добре. По турбіні теж виглядає все сухо, виглядає все нормально. З цієї сторони так само всі форсунки, так само клапанка. Клапанка тече прямо ж вниз, прямо ж багато вниз тече. Так, ось цей ремішок під заміну і відповідно всі роліки. Він вже потрісканий, виглядає так, звісно, вже погано-погано. Да, ну тут, звісно, експеримент. Соляра. Так, теплообмінник. Дивимось в розвал. В розвалі блока сухенько. Теплообмінник я не бачу, щоб тік. Спробуємо тихенько відкрутити. Мінімальний рівень антифризу. Машина ще стоїть трошки нахилена в цю сторону. Отак от. І воно все одно мінімальне. Тобто антифриз треба доливати. Так, рівень мастила дивитися. Не подивимось, бо машина криво стоїть. Подивимось просто на якість мастила. Ну, чорне, брудне. Дизельного. Гуталін, так, да, як обично. Всього іншого, в принципі, такого прям смертельного чи поганого не помічено. В принципі, все. Під капотом все традиційно. Потіє ліва голова, ну як потіє, вона підтікає. Хоча, чесно кажучи, вона вже тече. Ми розуміємо, що біля 200 тисяч вже треба міняти огнеупорні кольця, що стоять під форсунками, тобто витягуються всі 6 форсинок, міняються оці медні шайбочки. Сразу накидуємо сюди, вже свистять ролики обводного рівня, і рівень також треба міняти. Коротше, це не приговор, це ми не засираємо машину, ми констатуємо факт, що треба буде зробити в майбутньому. Це машина нормально, з такими болячками їздить дуже багато автомобілів, але ця машина, вона, ще раз нагадую, стоїть по 27 тисяч. І після виходу відео вона буде коштувати або 30, або 25. Ну, тобто, якщо людина осознана, машина буде коштувати 25. Якщо там буває таке, що іноді, як у Жанни Гузарової, щось клептка геп і цінник іде до тридцятки. Все, не буду розказувати про Гузарову, бо щось аж в горлішки запершило. Далі про комп'ютерну діагностику, напевно, вже розкаже Ярослава, я піду поп'ю водички. Найменша відстань пройдена з моменту видалення помилок, то 700 там, кілометрів з чимось було, нових не додавалось. Ну, типу, критичного немає. Є записи подій, пов'язані там з просадкою по акуму, ну, або машина довго стояла, або акум вже слабенький. В принципі, він зараз дає зарядку нормальну, акум нормально приймає заряд. По паливній все нормально, все рівномірно, я там знімки зробив, вам відправлю. По пробігу теж все б'ється всюди. По коробочці, по айсіну перегріву такого не було. Ну, скажімо, не сипали прям, не буксували ніде так. Бо зазвичай видно сразу по цифрам, коли там на машині роздають, коли воно там десь болото місить там і так далі. Із активного нічого нема, із активних помилок. Ну, тобто, в принципі, діагностика плюс. А із мінусів це те, що ми бачили на підйомнику. Що стосується по головам, те, що я під капотом побачив, що б я робив? Я би помив це все, бо це схоже на соляру. Це схоже, що з форсунок, з огнеупорних шайб трошки натікає, і воно вже потекло отак. Пропускає, так. Форсунок, так? На клапанку я би, може, ще не трогав, я би помив це, подивився інтенсивність, бо ну, двигун не намивався, і, в принципі, це більш-менш, скажімо, відома картина у них під капотом. Просто помити, подивитись інтенсивність, як воно це набігається. Але подушка, оця водійська сторона, 100%, вона пропускає трошки. Ну, відповідно, їх дві міняються. Самі знаєте, їх по одній не поміняєш. Солідблок такий, чи це і сальник? Ні, ну, полуосі сальник то да, а сама опора подушки гідравлічна.
гідравлічні подушки були. Гідравлічні подушки? Да, там, да, да, там подушка, на неї датчик ще під'єднаний, воно там вирівнює ще коливання. Коротше, ну, робить зустрічні коливання, умовно кажучи, щоб воно максимально гасило вібрацію. Да. І от одна із подушок, оця водійська сторона, вона там трошки протікає. Це не дивно, бо вони плюс-мінус до 200 тисяч ходять, в принципі. Бо ви зараз, якщо одну поміняти, вона інша навантажиться і вона потече так. Тобто їх дві зразу просто міняти і забути. Європейські машини, у них, наприклад, там 200 тисяч, вони ходять легко на цих подушках. Тут, так як ця трошки у нас покаталась, трошки в Америці, ну в Америці ще ті, звісно, їздуни, тому ситуація така. А що по ціні вона у вас? 21 500? 7500. Скільки? 27 500. А, я думав, 21 500, думаю, норм. Ну, в цілому, більше дачі мені, поясню чому. Тому що хороший кузов, хороший салон, підкапотка, ну, хороша, не дивлячись на те, що є моменти. По всім остальним нюансам підвіска, це, в принципі, нічого дивного, якщо там нічого не робилося, йому просто всьому вже хана. Да, на це треба зробити знижку, до речі. Бо це... А як ви домовляєтесь там, якщо не секрет, за обмін? Ну, поки ми ще вони не додивились нас. Так, да, будемо тоді вже балакати, будемо щось не будемо. Отак, як по п'ятибальній шкалі, скільки ви? По п'ятибальній шкалі? Ну, якщо вирівняти трошки ціну, то ну, 4 тверда. Так, в цілому дуже, скажімо, в порівнянні того, що є, апаратик нормальний. В принципі, все. Наче нічого не забув. Ну, більш детально пропишу в акті, в принципі. Якщо там щось залишиться, якісь питання, я буду на зв'язку, в принципі, як... Якщо щось згадаєте, запитаєте, я на зв'язі. На початку я казав, що зірки можуть зійтися, можуть не зійтися. І в даному випадку хочу констатувати те, що наш замовник не домовився з хлопцем, що приганяв Audi по ціні, і тому обміну не состоялося. Взагалі обмін – це така штука, де хтось при обміні виграє менше, ніж інший. Прийдеться завжди в чомусь поступитися, от що б ви не казали, що б ви не хотіли. От моя точка зору трохи інакша. Проще продати свій автомобіль і обирати на всьому ринку серед того, що є, ніж обирати серед того, що тобі пропонують і ставлять тебе в такі дуже вузенькі рамки. Хоча, як на мене, Audi, вона дійсно непогана. Хоча не за 27. А якщо вам треба узнати правду про автомобіль, пам'ятайте, контакти внизу, спілкування у нас безкоштовне. Ну, а на сьогодні у нас все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.